Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні хочу показати, як я висушила тунець для обкатки суші. Дивіться, я взяла дві баночки тунцю, баночки стекляні, положила на такі салфетки, здушила раніше, то й у лізі що, розложила на такі салфетки, висушила гарно, взяла на дечку, поклала і на 4-5 хвилин треба в духовку. Тоді воно стається такий, дивіться, хрустящий. Перед тим, як ми будемо робити суші, я гарно перетру і буду обкачувати рол в цьому тунцеві. Дивіться, які гарні. Дуже мені сподобалось, як приготовилось. Записуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!